Відвідини окупованого Криму німецькою техногрупою «Скутер» може обернутися для неї великими неприємностями. Про це в своєму твіттері написав посол України в Німеччині Андрій Мельник. Він підкреслив, що за порушення українських законів музикантам загрожує тюремне ув'язнення. Раніше посол зустрічався з менеджером групи в Гамбурзі, щоб відмовити від виступу в анексованому Криму. Заступник генпрокурора України Євген Єнін заявляв, що музиканти можуть потрапити на 8 років до в'язниці в разі приїзду в Крим в обхід українського законодавства. Плани групи відвідати окупований Крим розкритикувала депутат Європарламенту Ребекка Гармс.